Вибори мають відбуватися з участю партій з цієї території там, з участю партій з тієї території тут. Інакше ми скотимося до тієї ситуації, яка була, скажімо, при виборах, коли сумнівалися, призначати чи не призначати вибори в Маріуполі, так? або в інших деяких містах. Громадянам потрібно довіряти. Громадяни не можуть бути позбавлені свого права. Вони вирішать, за кого їм голосувати. Не подобається їм правий сектор. Не набере правий сектор голосів. Не подобається тут людина, пов'язана з ДНР або ЛНР. Не набере вона тут голосів. Але право їм дати таке потрібно.